Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Знову ж таки, закликаю усіх вас підписуватись на мій YouTube-канал. Будьте в тренді найкращої політичної аналітики. Так, тему, яку ми сьогодні будемо з вами обговорювати, це дуже актуальна тема. В умовах тих загроз, які існують в Україні в контексті військового, можливо, вторгнення до України з боку Російської Федерації, це ті маніпуляції і перекручування, які використовують різноманітні політики і експерти з приводу альтернативи мінському формату. І цей формат експерти називають Будапештський меморандум. Багато хто загалом мене запитував з приводу того, чи реально Будапештський меморандум може сприяти швидкому встановленню миру на Донбасі і чи це можливо також у довгостроковій перспективі. Шановні друзі, я одразу вам хочу сказати, що Будапештський меморандум – це документ, який в принципі ні до чого нікого не зобов'язує в контексті якихось дій. Там є зобов'язання, ми зараз з ними, я вас зараз ознайомлю з цими зобов'язаннями, так, які виписані в меморандумі. Але там немає жодних запобіжників, які б вказували на конкретні дії тих трьох країн, гарантів, так, це Російська Федерація, Британія і Штати, що вони мають робити у випадку порушення цих зобов'язань. І там також не написано жодних алгоритмів дій в контексті того, що повинна робити Україна для того, щоб там чи забезпечити свою територіальну цілісність, чи забезпечити свою там економічну безпеку, те, що в принципі виписано у цьому меморандумі. Зараз ми ознайомимось, але я хочу перед цим, щоб ви послухали, що в принципі сказала Юлія Тимошенко з приводу Будапештських меморандуму. Вона досить активно це використовує цю тематику для того, щоб знову ж таки здобувати якісь електоральні переваги. Давайте ж ми послухаємо, що ж Тимошенко сказала. Це було буквально в минулий четверг у передачі Влащенко «Народ проти» з приводу Будапештських меморандів. Давайте трішки послухаємо цей фрагмент. Ну, ви абсолютно праві. У нас існує повноцінний міжнародний договір. Повноцінний називається Будапештський меморандум, який підписаний першими керівниками ключових держав. Де коли Україну примусили відмовитися від ядерної зброї, примусили, дали гарантії недоторканності нашої території і захисту наших кордонів. І цей Будапештський меморандум, коли проти нас почалась агресія і почалися, по суті, захоплення наших територій, президент, який був тоді в Україні, навіть не підняв питання Будапештського меморандуму на рівні Організації Об'єднаних Націй, на рівні переговорних процесів з тими країнами, які цей документ підписали. Його, по суті, відкинули в сторону і замістили, підписаний з, по суті, ватажками терористичних груп, оцей Мінський протокол. Я хочу вам сказати, що нам негайно треба повертатися до нормального міжнародного документу, який дає Україні гарантії. І на базі цього договору ми зобов'язані отримати те, що потрібно Україні – захист наших кордонів міжнародними силами. А не залишити Україну без ядерної зброї, без нормальної зброї, тому що 30 років під власне наглядом міжнародного співтовариства нас роззброювали, і не тільки атомна зброя. А зараз, по суті, ми не можемо отримати, не купити, не отримати ту зброю, яка потрібна Україні. І захист санкціями важливий. І ми дякуємо за те, що санкції ввели в той час, коли країну окуповували. Але їх недостатньо, крапка. Санкції за 8 років не привели країну до миру, до возврату наших окупованих територій. І тому вони потрібні, але недостатньо цього. Нам треба отримати міжнародний захист наших кордонів. Ну, в принципі, тут достатньо. Ви почули фрагмент, так, про те, що є, Тимошенко говорить, що є нормальний документ, він називається Будапештський меморандум, так, а ось в 2015-14 роках його замінили Мінськими угодами, ці угоди є капітулянські, а потрібно повернутися до Будапештського меморандуму. По-перше, для Юлії Тимошенко я хочу трішки пояснити. В Будапештському меморандумі не були зазначені пункти, за якими ті чи інші держави мають приймати якісь дії, так, якщо на Україну буде здійснюватися агресія з боку Російської Федерації. Там не вказувалося про цю ситуацію, там не вказувалося про, знову ж таки, якісь терористичні утворення, які існують на території
Донецької, Луганської області, відповідно, порівнювати Будапештський меморандум, порівнювати Мінські угоди, це є абсолютна маніпуляція і, знову ж таки, перекидка одного документу іншим. Тепер давайте я вам поясню, що означає, коли говорять про Будапештський меморандум. Що ми можемо взяти з цього документу? Я цитую відповідно цей меморандум. Значить, сторони Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують наступне. Перший пункт. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії, Штати підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключеного акта НБСЄ поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони. Ну, в принципі, Сполучене Королівство Великобританії і Сполучені Штати Америки, вони це підтверджують, вони поважають незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Їх порушила Російська Федерація. Тобто перший пункт був порушений з боку Російської Федерації, тому що ніякої поваги до незалежності і суверенітету немає. Була окупація Криму, так? Умовно уявимо, знову ж таки, ситуацію, за якою начебто Росії немає на окупованих територіях Донецької, Луганської області. Це умовно ми визначаємо. Ми прекрасно розуміємо, що вони там є. Але привід з Кримом і Донбасом він існує. Російська Федерація – це порушила. Давайте йдемо далі. Другий пункт. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії, Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватись від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім сили і самооборони або будь-яким іншим чином згідно з статутом ООН. Знову ж таки, цей пункт порушила Російська Федерація по Будапештському меморандуму, тому що вони використовували зброю проти наших солдатів Збройних сил України і, відповідно, здійснювали акт агресії проти України. Сполучене Королівство Британії та Штатів це не використовували. І зараз я третій пункт ще вам процитую і одразу обговоримо цей пункт з приводу того, що ж може Україна вимагати, оскільки ці пункти порушені. Третій пункт. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії і Штати підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключеного акту НБСЄ утримуватись від економічного тиску, прямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Оцю пункту хочеться сказати, що його Російська Федерація порушила далеко не в 2014 році. А цей пункт порушувався раніше. Російська Федерація завжди намагалася будь-якими методами здійснити економічний тиск на Україну, знову ж таки, газовий тиск на Україну, фінансовий тиск на Україну і торгівельний тиск на Україну, на нашу територію. Цей пункт, знову ж таки, порушений. І так, ми проаналізували перші пункти, в яких вказано, що вони зобов'язання мають ці три країни – Штати, Британія і Росія – з приводу підтримки незалежності України, з підтримки територіальної цілісності України, і щоб їхня зброя не вела будь-яку агресію проти України, і, відповідно, щоб не здійснювався якийсь економічний тиск. Це все дуже прекрасно тут написано. Я позитивно даю оцінку цієї ситуації, якби б не одне «але». А де в цій меморандумі прописано запобіжник, що повинна робити та чи інша сторона, якщо ці зобов'язання не будуть виконані? От, до прикладу, Російська Федерація в 2014 році здійснила акт агресії проти України. Де в меморандумі Будапештському прописаний механізм, що повинна робити Україна для того, щоб цю агресію відсікти і припинити? Що повинна робити Великобританія і Штати для того, щоб цю агресію припинити? Цього немає, цього не виписано в цьому меморандумі. І зараз ви зрозумієте наступні пункти, які я вам процитую. І ви
Ми дійдемо до висновку того, що Будапештський меморандум, він по суті нічим не відрізняється від Мінських угод. Це абсолютно два непрацюючих документа. І єдине, що можна зробити з Будапештським меморандумом, так, це поклеїти з нього шпалери в себе в кімнаті, і відповідно він принесе більшої користі для українців, ніж його реалізовувати. Четвертий пункт, найключовий цього меморандуму. Слухайте уважно. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю, у разі, якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресії з використанням ядерної зброї. Тобто, що цей пункт означає? Не дай Боже, до прикладу, в якійсь містечку України здійснюється акт агресії з використанням ядерної зброї. Що в цьому випадку можуть зробити три країни-гаранти? Штати, Росія і Великобританія. Вони максимум, що можуть зробити, це звернутися до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй ООН, тобто зобов'язання домогтися негайних дій з боку Радбезу ООН з метою надання допомоги Україні як учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї. От все, що можуть зробити ці гаранти, і це лише у випадку, якщо буде акт агресії до території України ядерною зброєю. Інша зброя тут взагалі не грає ніякої ролі. І це треба розуміти. І цим маніпулює цей четвертий пункт. Ні Тимошенко, ні Тягнибок, який теж розповідає, що потрібно звертатись до Будапештського меморандуму. Вони це не говорять. І давайте повернемося до аналізу четвертого пункту. А в ньому написано, яка конкретно буде надана допомога з боку ООН Україні у випадку, якщо якась сторона буде здійснювати акт агресії ядерною зброєю. І повертаємося до тих слів Тимошенко, яка порівняла Будапешт і Мінськ. Пані Тимошенко, а Російська Федерація нам погрожує ядерною зброєю? Це перший момент. Але в пункті четвертому написано, що допомога від ООН, так, дії від ООН можуть настати лише тоді, коли Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресії з використанням ядерної зброї. Тобто, якась сторона повинна або здійснити цей акт агресії, або ж здійснити погрозу. Так ні погрози, ні акту агресії немає. Тобто, четвертий пункт взагалі не підходить до вирішення ситуації на Донбасі. І п'яте. Зараз п'ятий ще пункт. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії, Штати підтверджують щодо України їх зобов'язання не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю, крім випадку нападу на них самих, їхніх територій чи їхні підопічні території, їхні збройні сили або на їхніх союзників з боку такої держави спільно або в союзі з державою, яка володіє ядерною зброєю. Тобто вони взяли зобов'язання щодо України не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Крім випадку, якщо на них не буде здійснений акт агресії. Оце, в принципі, все по зобов'язанню. Знову ж таки, не виписано, як буде здійснюватись будь-які дії, якщо це зобов'язання буде порушено. Цього не написано у Будапештському меморандумі. І шостий, фінальний пункт, наступний. Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії і Штати будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, наслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Тобто єдиний алгоритм дій, який виписаний в попередніх пунктах, так,
цих зобов'язаннях. Це зобов'язання з приводу незалежності, зобов'язання з приводу територіальної цілісності, зобов'язання з приводу незастосовування зброї, зобов'язання з приводу утримання від економічного тиску, зобов'язання з приводу там негайних дій з боку Радбез ООН, якщо буде ядерний удар чи загроза ядерного удару з боку будь-якої держави з боку України. Тобто, що вони можуть зробити? Це проводити консультації, якщо такі ситуації можуть виникнути. Це єдиний алгоритм, який виписаний в цьому Будапештському меморандумі. Тобто ви зрозуміли з документу, от ми проаналізували його пункти, їх 6. Його підписував з сторони України Кучма, з Російської Федерації Єльцин, з Королівства Великобританії Джон Мейджор і з Штати Клінтон. Оце все, що підписали в Будапештських меморандумах. А тепер я вам даю загальну оцінку. В Будапештських меморандумах не прописано жодного алгоритму дій з приводу того, а що будуть робити ті чи інші учасники, якщо буде порушення територіальної цілісності, всі оті пункти, які я вам назвав в цьому меморандумі. Єдине, що тут написано, це проводити консультацію у випадку виникнення ситуації. Все, крапка, більше Будапештський меморандум нічого не дає. Я ще раз говорю, що цей Будапештський меморандум, він точно такий самий на даний період часу, як і Мінські угоди. Мінські угоди – це мертві угоди по тій причині, що не виконується перший пункт його припинення вогню, і він ніколи, знову ж таки, не буде, я так розумію, виконуватися. І це означає, що ми будемо далі знаходитися в калориті того, що мир не буде наставати, про що я говорив у попередніх відеоматеріалах. Не чекайте скорого миру, його тут не буде. Але й по Будапештському меморандуму ви прекрасно зрозуміли, що тут ніхто не зобов'язувався у випадку чого робити якісь дії щодо тих чи інших країн. В випадку лише ядерного удару або загрозу вони можуть вимагати якісь дії від ООН. Це все, що можуть зробити ті учасники. І, відповідно, можуть проводити консультації. Ядерного удару, слава Богу, немає. Будуть хіба що проводитися якісь консультації. Оце все, в принципі, по маніпуляціям з приводу Будапештського меморандуму. Ці люди, які здавали ядерну зброю, це розпочав Кравчук масандрівськими угодами, а Кучма, замість того, щоб виписати конкретний алгоритм дій і нормальний документ, де виписати усі ці запобіжники, конкретні дії щодо України, що вона може зробити, це, вибачте, не було виписано. І цей документ є також мертвим. Він нічого не дасть Україні в контексті миру. Єдине, що Україна може зробити, але це потрібно знов-таки набратись політичної волі, це просто сказати, ви порушили цей меморандум, ми його денонсовуємо, і у подальшому можемо приступити до процесу відновлення ядерної зброї. Це єдине, що Україна може зробити в цьому контексті. Денонсувати цей договір і розпочати розробку ядерної зброї. Все, більше нічого з цього документу ми не візьмемо. І я хочу звернутися до всіх політиків і до всіх експертів, які, очевидно, не вміють читати цих документів, із проханням, будь ласка, не брешіть людям, не маніпулюйте їх свідомістю, розповідаючи брехливі казки про те, що Будапештський меморандум принесе якийсь мир на територію України. Це абсолютно брехня і перекручування. Ніякого миру Будапештський меморандум не приніс. Скажіть дякую першому і другому президентам України. Вони зробили все для того, щоб у нас така ситуація була. В принципі, це коротко, що я вам хотів оповісти з приводу Будапештського меморандуму. Закликаю всіх підписуватись на мій YouTube-канал, поширювати це відео, коментувати його, ставити вподобайки і бути в тренді найкращої політичної аналітики. На сьогодні все. Гарного всім вечора. До побачення.